60 тисяч доларів вимагали з фермера депутати і податківці на Кіровоградщині. За інформацією з власних джерел CBN, мова йде про депутатів Новгородківської селищної ради та місцеве підприємство, яке підозрюють у несплаті податків у понад 8 мільйонів гривень. За хабар директору підприємства обіцяли допомогти закрити кримінальне провадження. Викрили хабарників під час отримання грошей на заправці у Кропивницькому. Наразі у домівках, причетних до шахрайської схеми, тривають обшуки. В одного з депутатів-правоохоронці вилучили пістолети з глушниками, набої до них, карабін, рушниці та арбалет зі стрілами. В його гаражі знайшли 66 тисяч американських доларів. Вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру у замаху на злочин та шахрайстві. В разі доведення вини їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Небезпечну речовину етиленоксид виявили у морозиві, що продавали у вигляді відомих шоколадних батончиків на Кіровоградщині. Її виявили у добавці-стабілізаторі. Цією речовиною зазвичай дезінфікують медичні інструменти. Симптоми системного отруєння етиленоксидом – головний біль, задишка, нудота і блювання. Зазначена партія морозива, яке постачалось до України через Румунію, взагалі французького виробництва воно є, зараз вона вилучається, протягом 2 днів вона має бути вилучена з торговельних закладів області, там, де вона надійшла для продажу. Звертаємось до споживачів, у випадку, якщо ви помітили в реалізації зазначене морозиво Twix, Bounty, Snickers, просимо вас негайно повідомити головне управління. 80% медиків та педагогів Кіровоградщини планують вакцинувати від коронавірусу до початку осені. Нині щеплення отримали 140 тисяч жителів області. Щодня вакцинацію проходить понад 3 тисячі людей. На минулому тижні за темпами приросту імунізації Кіровоградщина зайняла перше місце по Україні. Такі темпи планують тримати й надалі, зазначила голова облдержадміністрації Марія Чорна. Дуже важлива відмінність того, яку ще на сьогоднішній день чомусь не розуміють наші жителі, центру і пункту вакцинації. Що таке центр масової вакцинації? Центр масової вакцинації – це там, де людина може прийти без запису до сімейного лікаря, маючи при собі лише документ, і провакцинуватись. Пункт вакцинації зазвичай розміщений в медичному закладі, і туди людина має записатися. Півмільйона малька запустили в Онівське водосховище, що на річці Інгулець в межах Приютівської громади. Така ідея виникла у місцевого підприємця Олега Рипенька, який займається розведенням риби. Рибалка виріс неподалік цієї водойми, тож вважає, настав його час віддати належне природі. В цьому году, слава Богу, ікра вийшла хорошо. Взяли те количество ікри, яке збиралися. І зробив, значить, малька і для себе, для рибопитомника, і зробив спеціально, щоб зарибити. Сюди привезли десь півмільйона, значить, голов. Запустили у водойму 6 видів риби, всі з родини карпових, а кількість мальків дозволить збалансувати різне представництво водної фауни. Мальок, значить, коропа запущено. 4 видів. 2 види лущатого і 2 види зеркального. Нівчанський лущатий, короб, хороша порода, і український лущатий. Запустили білого амура, щоб водорослі поїв, камиша трохи треба підчистити і так далі, і так далі. Ну і саме головне, що привезли толстолоба. Білого, сріблястого толстолоба. Він буде чистити, щоб вода не зеленіла, не була такою зеленою, як зараз. Зарибний Олег Рипенько, Інгулець і в інших місцях. Випустив лускатих також в річку Березівка. Такі ідеї вітаються місцевим керівництвом, адже через браконьєрство аквакультури в Онівському водосховищі не встигають оновлюватися. Ми вже там 3-й рік поспіль боремося із браконьєрством. Нам до сьогодні це успішно вдавалося. Плюс підключилися поліцейські офіцери громади, які нам дуже в цьому допомагають. Плюс ми постійно потребуємо допомоги від екологів, від рибного патруля, які також нам допомагають в питанні збереження аквакультури в цьому водосховищі. Риба відіграє важливу роль в очищенні водойми від водорослей, планктону та інших мікроорганізмів. Тож вона має не лише промислове значення, а й екологічне. За словами рибалок, вже за 2 роки випущений мальок виросте до необхідних розмірів. Але лише за однієї умови, якщо до цього часу його не виловлять браконьєри, сліди яких ми знаходимо прямо на узбережжі.
Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Розбили скло в одному з вагонів приміського потяга невідомі на Кіровоградщині. Сталося це 10 серпня по обіді на перегоні Фундукліївка-Цибулеве в Кропивницькому районі. Аби зупинити потяг, на колію невідомі наклали гумові шини та каміння. Машиніст встиг загальмувати і не наїхати на перешкоди. Ніхто з пасажирів не постраждав. Інформацію за цим фактом зареєстровано. Проводиться робота по встановленню осіб, причетних до вчинення вказаного правопорушення. Свято фарб «Холі Фест» докотилося до Олександрії. Група ентузіастів, що вітають ведичну культуру, влаштували його на Соборній площі міста. Учасники дійства під час танців обсипають один одного яскравими фарбами. Це давня індійська традиція, що символізує перемогу добра над злом, літа над зимою. Так пояснив організатор свята Рустам Жаксибаєв. Цвіт все время радує глаз. Уход від серості, якогось ужасу, нашої обиденності. Поэтому, ну, наверное, где-то это так. То есть, конечно, есть концепция, платформа и философская, и историческая, древняя, то есть этой концепции. Он, ну, реально, он давным-давно празднуется, этот праздник. Вообще он холи называется, ну, просто такое модное слово, фест, мы его применяем, чтобы быть немного в тренде. Тринадцятого серпня погоду формуватимуть поля підвищеного тиску. Буде суха, малохмарна погода. Вітер північний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день підніметься до позначки 23-28 градусів. Вночі становитиме 12-17 градусів. У Кропивницькому в день 24-26 градусів, вночі 13-15 тепла.